чітко вже виконати відповідь на ваше питання. Якщо буде інформація про діяльність вказаної особи, то, будь ласка, звертайтесь до органів Служби безпеки України, буде міліція, буде прокуратура. Вона буде відповідним чином розслідувати. Це вас запевняє. Стосується такого поважного кола, стосується губернатора. Якщо це буде наша компетенція, то ми будемо відпрацьовувати її таким чином, до цього, в принципі, матеріал оперативний. І згідно з підслідністю передамо в той орган, який буде їм займатися. Або буде розслідувати вказаний злочин наше слідство, якщо є така інформація. Я хотів би, якщо можливість така є, я хотів би ще відповісти, тому що практично приблизно таке ж саме питання стосовно всіх кримінальних авторитетів, колись ти задав президент України. Тому сьогоднішня подія і моя саме присутність тут, як голови Державної обласної адміністрації, свідчить про те, що якщо у когось буде будь-яка інформація, і людина повинна або може повідомити її на мою гарячу лінію, чи в будь-який інший спосіб, то Служба безпеки України, поліція, органи прокуратури, вони сьогодні здатні боротися і здатні подолати будь-які намагання будь-якого злочинного групування скоювати злочин. От тому це просто сьогодні треба зробити як зразець того, що будь-яке кримінальне угрупування, яке діє, і, до речі, про ті, які ми сьогодні згадували, про поліцію поліцію, вони будуть їм надана чітка відповідь. Затримання, взяття під варту, ну і далі там, згідно чинного законодавства. От на цьому треба наголосити, про це треба писати. А не писати, я бачив там Фейсбук, це, до речі, про тебе не стосується. Я бачив Фейсбук, там мені показали зараз там деякі видання, або деякі, я не знаю, які люди там якісь пишуть, там якісь спекулятивні речі такі, що хтось щось, хтось когось попросив, хтось когось. Ні, це не так. Будь-яка людина, яка вчинила злочин, вона буде нести відповідальність крах. І це сьогодні доведено. І це доведено неодноразово. І я дякую вам усім, що ви це знаєте. І наголошую, і повертаю вас до того, що я раніше сказав. За всю мою каденцію, яку я працюю в Миколаївській області, всі резонансні злочини розкрити. Теж крапка. Це каже про що? Це пряма відповідь тобі від президента України.